Forțele ucrainene au intrat în orașul Kupiansk, controlat de mai multe luni de ruși, așa cum se observă și în aceste imagini. Aici se află un important nod feroviar care aproviziona forțele ruse din nord-estul Ucrainei. Și orașul Balaclia a fost eliberat, așa cum rezultă din declarația de ultimă oră a comandantului forțelor ucrainene din zonă. Steagul ucrainean a fost arborat la Balaclia. Балаклія, першого великого міста, під час нашого наступу. І я впевнений в тому, що це не останнє місце. У нас попереду Куп'янськ, який вже наполовину взятий нашими. Contraofensiva ucraineană a intrat într-o nouă fază. Zeci de localități au fost recucerite în regiunea Harkov, a anunțat președintele Zelenski. La acest час збройні сили України звільнили, взяли під контроль понад 30 населених пунктів в Харківській області. В частині сил регіону тривають заходи з перевірки убезпечення території. Поступово беремо під контроль нові населені пункти всюди. Повертаємо український прапор. На цей час в рамках активних дій від початку вересня вже звільнено близько 2000 кілометрів нашої території. Російська армія цими днями демонструє найкраще, що вміє. Показує спину. І зрештою це непоганий вибір для них втікати. Окупанта в Україні місця немає і не буде. Un oficial instalat de ruși în Donetsk a declarat că orașul Izium ar fi fost abandonat de trupele ruse. Ministerul rus al apărării s-a referit la o regrupare a forțelor sale din estul Ucrainei pentru a le retrage din regiunea Harkov, unde armata ucraineană desfășoară o ofensivă susținută. Для достижения заявленных целей специальной военной операции по освобождению Донбасса принято решение перегруппировать российские войска, находящиеся в районах Балаклея и Изюма, для наращивания усилий на Донецком направлении. Украинцы говорят, однако, о прорубке фронта русского в Харькове.